Сьогодні у Рівненському центрі надання адміністративних послуг вперше консультації людям надавали не фахівці установи, а генеральний консул Республіки Польща в Луцьку Славомір Місяк та його колеги. Поспілкуватися з гостями встигли більше двох десятків рівнян. Ну, питаються про як перетнуті кордон, які зараз там у нас правила, ну, епідемія, це дуже все відрізняється від нормальної практики і часто міняється. І тут треба бачити на всі доступні сайти, де ця інформація є актуальна, але дуже часто міняється. Так, про це, про хтось мене запитав там про якісь документи на громадянство, як потрібне, як це робиться у Польщі і так далі. За словами генконсула, практикують виїзні консультації вже не вперше. Раніше доводилося працювати на Тернопільщині та у двох містах Рівненської області. Ми в консульстві робимо консультації, хто хоче приходить, але робимо це консультації виїзні на Тернопільщині. Тернопільщина є також у нас. І, ну, тут на Рівненщині також, але там в Здобунові цей рік у нас було, колись там в Ратному було. Так, ну, це робимо. Декілька разів в рік ми виїжджаємо. Декілька разів. Завітав Славомір Місяк до Рівненського ЦНАПу на запрошення міської влади. Така співпраця, на думку Олександра Третяка, популяризує наш обласний центр на карті світу. Зараз ми йдемо на зближення, проводили ряд і турнірів спільних, і зустрічей. І Польська Республіка допомагає в різних культурних проєктах. Саме тому, ну, скажімо так, виникло бажання обов'язково зробити такий консульський день в місті Рівному, де мешканці міста можуть отримати всю необхідну інформацію щодо питань, які стосуються, наприклад, отримання дозволів, віз, перетину кордону, роботи в Польщі, або ж навпаки, роботи поляків тут, в Україні і так далі. Одним із перших відвідувачів, що отримав консультації від генконсула, став Святослав Надозірний, керівник IT-департаменту мережі магазинів мобільної та IT-техніки. Чоловіка цікавило, чи можуть здобути українські студенти фахову кваліфікацію в Польщі. Які є можливості в наших студентів по реалізації себе в Польщі і, відповідно, чи мають наші студенти навчатися в Польщі. Тому що ці можливості, які в Польщі є, вони значно зменшують наші можливості по організації робочих місць в нас тут, наприклад, в місті Рівному. У відповідь він почув, що студенти можуть отримати польський диплом, навіть не навчаючись там. Достатньо буде лише здати екзамен і підтвердити свої знання. Є можливість зроблення подвійного диплому, не треба їздити до Польщі тільки на екзамени, щоб мати потім польський диплом і мати відкритий доступ до польського ринку праці. Тому що, так, тому що треба знати, я вам тільки це скажу, що якщо хтось має польський диплом, може законно працювати легально у Польщі без якихось інших документів. Подібні консульські дні у Рівненському центрі надання адміністративних послуг планують проводити регулярно. Я думаю, що це може відбуватися, наприклад, раз на квартал. Вже люди знатимуть, ми розумітимемо, який алгоритм прийому, час потрібен для однієї особи на прийом. І відповідно, вже знатимемо, як спланувати, і, напевно, будемо здійснювати попередній запис, адже щодо цього прийому, то попереднього запису не було, ми безпосередньо вже в ЦНАПі, люди зверталися і в системі електронного керування чергою могли отримати чек і, відповідно, потрапити на прийом. До слова, у ЦНАПі щодня обслуговують понад 1000 відвідувачів. Наразі там можна отримати більше 200 послуг. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.